Доброго вечора, ми з України. Вони щодня стоять на захисті нашої батьківщини. Мужньо та відважно боронять наш спокій, вмирають за нашу свободу. Зараз гинуть найкращі сини України, в тому числі і Закарпатці. Воїни 128-ї легендарної бригади. Рідні, стоячи на колінах зі сльозами на очах, прощаються зі своїми героями та ховають синів, чоловіків, батьків, у яких могло бути ще все життя попереду. Зараз час допомогти тим, хто цього найбільше заслуговує. Тому обов'язок кожного з нас, хто знаходиться у безпеці, зробити свій внесок, допомагаючи героям. Кожна пожертвувана копійка на вагу золота. Вони захищають наші домівки від окупанта. Настав час зробити і нам свій внесок у перемогу.